тонкий митець, художник з важкими інструментами – це скульптор. Він ніжно, без поспіху, звільняє образ з каменя. Наш земляк – Володимир Шолудько, член Національної спілки художників України. Працює в галузі станкової та монументальної скульптури в жанрі національно-патріотичної історичної тематики. Народився я на Волині, точніше на Рівненщині і село Здобиця Здолбунівського району. Вузлова станція пролетарське містечко Здолбунів. Ще з таких років дитячих себе пам'ятаю, що малював і трошки займався музикою. Грав на гармошці, вчився в художній школі рівненській декілька років. Після того весь час мріяв бути художником. Скільки пам'ятаю себе, якось так воно в мене склалося, що ходив і книги про художників читав, і фільми дивився про художників. Мене дуже мене вабило це. Пам'ятаю, що я десь в класі 5-6 дивився фільм «Суриков», думаю, художник-передвіжник. Так мене вразило, і я мріяв про майстерню і великі холсти, і мольберт. Перше професійне навчання пройшло у Вижницькому училищі прикладного мистецтва на Буковині. Край буковинський чудовий, причудовий край, з багатющим таким, знаєте, і колоритом, і багатющою такою мистецькою історією. Там багато таких митців, як самородки з того краю. Край же ж теж красивий, надзвичайно. Мене туди вабило теж ще з дитинства, якось так я багато про це чув. Вступивши в Вижницьке училище, відслуживши в армії, далі закінчив училище і знову ж таки факультет був різьба, художня різьба, різьба по дереву. Різьба як і пластична, так і традиційна геометрична різьба. Була цікаві композиції теж були. І в мене дипломна робота, одна з чергових робіт семестрових була на той же період, 325 років возз'єднання України з Росією, тоді були ж тематичні такі роботи, задавали план. Експонувалась на виставці ВДНХ в СССР від Вижницького училища і дипломна робота «1500 років Києву». Декоративна таріль з дерева, вона мала діаметр 80 сантиметрів, чимала така, і складність була в тому, щоб її і склеїти дошки, виточити і так далі, то ціле ремесло таке. А далі вже творча робота пішла, орнамент, декор, насичення і так далі, декоративне. Вона теж експонувалась на виставці ВДНХ від Вижницького училища, як писав. Це мене тоді якось так воодушевило, як кажуть, піднесло. І я почав думати далі про навчання. Я займався живописом, займався різьбою по дереву, металом, чеканка, теж метал. Потім зайняв скульптуру. Пластична річ. Робота в дереві мені допомогла збагнути отой об'єм. Трохвимірний оцей простір. Висота, ширина і глибина. І я це глибину відчував. І, скажімо, робив об'ємні речі. Дерев'яні скульптури і досі народжуються у вмілих руках майстра. В 2011 році на Волині було встановлено копію збручанського ідола Світовида. Звернулись до мене місцеві рідновірівці, як до скульптора, відтворити ідола, збручанського ідола, копію, якого ми давно вже знаємо, відомий він нам в Краківському музеї знаходиться.
Ось, приблизно відтворення, приблизно копія, скажімо так, тому що там камінь пошкоджений і деякі просто деталі або відсутні, або мало розпізнані. Ось, значить, приступив я до цього копію, робити копію дерев'яного ідола із дерева дуб. Тому що в оригіналі він кам'яний, значить, копії роблять із бетону і так далі. Але я вважаю, що на Волині найбільш таким матеріалом хорошим, піддатливим і довговічним, який буде стояти надзвичайно довго, являється дуб. Ну, відповідно, його покривають такими розчинами, які консервують деревину. От, і від зовнішнього середовища. І він буде надзвичайно довго, скажімо так, існувати. Майстерні відомого митця України Василя Бородая, де проходило подальше опанування професії, Володимир Шолудько познайомився зі своїми однодумцями, в співавторстві з якими працює до сьогодні. Ми один одного повинні доповнювати. І коли ми починаємо обговорювати це все питання, то один одного доповнює. І навпаки, тоді робота виграє. Розумієте? Нас ціль не творить роботу, яка ви... Скажімо, ну тільки от твоя робота та й все. А створити таку роботу, яка потім жила в віках. І незалежно, як і хто там робив, але вона працює, та робота надалі працює. Там авторів можуть забути. От, а символом якоїсь певної епохи чи певного місця вона стане. Історична та патріотична тематика є провідною в творчості скульптора. Це і Симон Петлюра, і княгиня Несвицька, і Клим Савур у Рівному. Через багато років дипломна робота Володимира Шолудька трансформувалася в конкретний пам'ятник Тарасу Шевченко, що стоїть у Ковелі, і називається «Апостол правди і свободи» – найбільший пам'ятник Кобзареві у світі. В центрі міста створений Шевченків гай, ну, такий парк, який об'єднує і старе місто, і Нобіль на річці Турі. От, і там з пам'ятником Шевченка. Я вважаю, що моя сама краща робота. Просто в житті, що як, наскільки проходить творчий етап, от, і творче становлення, то одна з кращих робіт. Це мені, по-перше, мені приємно, як доглянуто там, скажімо, культурно і так далі. По-друге, під Києвом, в місті Макарів, пам'ятник відомому православному християнському світі Дмитрія Ростовського. Він уроженець Макарова, і там спорудили жителі, рішили спорудити жителі пам'ятник, звернулися до мене як автор. Я створив композицію, сподобалась композиція. І там при в'їзді у Макарів, вірніше навіть при в'їзді через так, поряд там і церква його імені, і Дмитрія Ростовського, і пам'ятник на Курганчику. Ось теж дуже гарно окультурено. Архітектори рішили і підходи, і рішили благоустрій красиво. Увічнив камені скульптор і свого земляка, відомого письменника Уласа Самчука. До того ж двічі – в Рівному та Здолбунові. Це земляк, всесвітньо відомий письменник. Мені було цікаво взагалі, як для земляка створити пам'ятник. Це теж, як кажу, не кожному художнику вдається за життя створити для свого ж земляка такого відомого пам'ятник. Значить. А тим більше мені два рази прийшлося значить, створити бюст, композиційний портрет для міста Золунів, і пам'ятник в центрі Рівно біля драмтеатру. Вони ж різні, вони ж не однакові, скажімо, там навіть портрети різні. Я один брав раннього періоду його, а другий портрет брав пізніше.
цілеспрямовано, не випадково. Ось. І з тим було цікаво працювати, і з тим портретом було цікаво працювати. Це для скульптора навіть цікаво. І що я весь час наголошую на тому, що скульптор робить роботу, от питають, а ви можете зробити таку, як ми там десь бачили, чи ви десь таку зробили? От зробіть таку ж саму. Ні в якому разі творча людина, вона не буде повторяти свою, навіть свою роботу не буде повторяти, а буде старатись щось доповнити, змінити на краще, скажімо. Ну, звичайно, щоб воно вигравало. Для того, аби приступити до виконання пам'ятника, потрібно вивчити багато історичних матеріалів, віднайти ескізи відповідного одягу, ознайомитися із символікою. А якщо історичні джерела не зберегли зовнішній вигляд героя, то майстер шукає обличчя серед земляків того чи іншого персонажа. Але це обличчя наших сучасників. Берегиня міста. Це завдяки їй рівно набуло статус міста, самостійного міста. Ну, Магдебурзьке право здобуло. Я її крісло, яке взаду, так виходить спинка, якби її по фасу дивитися, як крила. За спиною. Іконографії портрету не було, не збереглося. Збереглася Радивильська княгиня, графіка збереглася. І можна потім було десь, скажімо, догадатися, і там записи історичні, в чому була одягнута. А обличчя? А обличчя не збереглося. А де ви знаходите? Як ви придумали? Ну, знову ж таки, дивлюсь на жіночок і такого плану, якраз волинянки, якраз типаж. Княгиня Несвітська, я навіть її на такі не на трон посадив, а на таке от декоративне крісло. І я його видозмінив трошки, тому що я переглядав того періоду і мебель, і одяг був, і так далі. Історики мені дали доступ до документів, які там. Я переглядав, фоторував спеціально в Дубну, мені історики багато допомогли. Буквально склали каталог мені, сфотографували, значить, одяг, сфотографували орнаменти. В кожному регіоні історична багатюша спадщина. І треба їх відновлювати, тобто діставати, скажімо так, із забуття і популяризувати. Національних героїв надзвичайно багато, тому що була складна історія іменно в нас на Волині. Ось, не говорячи вже по Україні, дуже було. Забутих багато національних героїв. Їх потрібно ці імена відновлювати, піднімати їх, скажімо так, із забуття і відображати в мистецтві. Звичайно, пройде все, а мистецтво вічне. Пройде все, і життя, і то це. Ви дивіться, ми зараз згадуємо і Єгипет, і Грецію, і Рим чисто по мистецтву. Хто там тоді правив, яка політика була, це далеко. А мистецтво збереглося, і ми його зараз дивимося, оцінюємо, який період був, як жили люди. Я стараюся вранці встати і завести себе. Контрастний душ і так далі, щоб енергетично просто я завожу. Вода, вона допомагає. Я цим живу, спосіб життя в мене такий. Тобто я зранку встаю і вже я думаю про... Я навіть і вночі, як проснусь, думаю про ту роботу, яка... Як би так, то особливо я переживаю, коли от роблю пам'ятники монументального скульптора. Я вранці встаю, я вже там живу. Я там тим живу. Я думаю про це, як краще зробити. І завжди є сумніви. Я не то, що там так от і все. Є сумніви завжди. І вони, я думаю, повинні бути, тому що це. Бо це є пошук, це є творчий пошук. Це важка робота, звичайно, що важка. Але дуже цікаво, їм хочеться отак от, щоб його зробити. От упертість в мене в цьому є. Тут
я мушу її зробити, завершити і так далі. Навіть коли є, буває, що робота ну не йде, ні, я її лишаю. Або я її затягую. Багато робіт таких, які, бо я просто якось так затягну. Ну, по терміну. Ну, затягнув. Ну, бо вона мені чомусь не йде. Чи там натхнення, воно, ну, кажеться, натхнення, але все одно робиш, а воно робиш і переробляєш, що так називається. А часом така робота, що ну так піде прямо. Майстерня скульптора знаходиться в Києво-Печерській лаврі. Саме там він шукає натхнення. Мені подобається, зробив роботу і відпочивати, скажімо так. Я не відпочиваю, я думаю, я другу роблю, композиції, це так називається відпочивати, я систематично. Але коли я сідаю за кермо і їду машиною до своїх друзів, їду, наприклад, на Буковину, на Карпати, на Гуцульщину, от мене там те місце так вабить, ну прямо я певно в якомусь житті десь там жив, народився. Майстерня в самій Києво-Печерській лаврі, то там відповідна енергетика. Там просто енергетика природня нова. І я там відновлююсь. Я от коли десь виїжджаю на об'єкти, працюю, ну, дивлюсь, що дійсно вже енергія згасає якось. Приїжджаю в майстерню туди на місце тиждень, все, я вже готовий працювати далі. Скульптор переконан, що в емоційну напругу та дисгармонію, яка панує у суспільстві, потрібно втручатися митцям. Тому всі секрети ремесла майстер передає синові. Порадою та прикладом спрямовує його серце до прекрасного, а руки – до майстерності.